Журналісти Тернополя зазнали поразки у турнірі з міні-футболу. Команди прокурорів та міліції змагалися за кулами пера напередодні їхнього професійного свята, який щороку відзначають 6 червня. Для представників засобів масової інформації участь у такому турнірі видалась важкою, адже протистояли журналісти досить потужним суперникам, каже граючий тренер команди Віталій Попович. Команди досить серйозні, скажімо так, на відміну від, можливо, нашої, де ми, в принципі, практично рідко коли серйозно граємо. Тут і футболісти, і динамівці, які входять в їхній спортклуб, постійно тренуються, але тим не менше ми намагаємося якось з ними бодатися, як то кажуть. Хоча перший матч ми і програли з великим рахунком 2-8, якщо я не помиляюсь. Гра була важкою? Я думаю, дуже важкою, тому що і спека, і суперник серйозний. Ну і завжди важко грати, коли команда настроєна на перемогу, так як працівники міліції, які ну, в кінцевому випадку ми бачимо, що вони загалом здобудуть перемогу в цьому турнірі. У другому поєдинку журналісти, на жаль, також програли. Цього разу у свої ворота пропустили аж 11 м'ячів, але вже від команди прокурорів, яка врешті зайняла другу позицію. Перше місце здобула команда обласного управління внутрішніх справ. Ініціатор турніру, а ним виступив обласний прокурор Геннадій Мовчан, каже, що основним завданням гри є знайомство між командами, а не перемога. Не ставив ніхто питання зайняти перше, чи там друге, третє місце. Ми поставили питання взагалі ближче познайомитися з журналістами, прокуратура, ОМВС, всі разом. Тому, я думаю, від цих відносин виграють всі. Це в розрізі такого якби, вітання і ближчої співдружності для того, щоб ми і розвивали і спорт, і показували своїм прикладом і нашим дітям, і показували колегам, як треба жити, як треба працювати, як треба дружити. Віктор Сак сподівається, що такий турнір між трьома командами стане традиційним.